Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ярос Швець. Що може бути страшніше в 45-му, 46-му, 47-му році? 48-му це село не один раз зачищали НКВД-сти. Село Космач в Івано-Франківській області зачищали НКВД-сти. А зараз село хочуть зачистити наші українці. ТЦК хоче зачистити село. Ну, от ви вдумайтесь, українське село хоче зачистити ТЦК разом з Євгеном Диким. Є такий персонаж, пухкий Євген Дикий, який воює з усіма і з усім. І очолить парад на Червоній площі в Москві 9 мая цього року. Але Євген Дикий, як кажуть, навіть в 2014 році не воював, коли він був в батальйоні «Айдар». Він тільки говорив. А зараз він дає по 20 інтерв'ю, закидує шапками наших рашистських ворогів і заодно каже тих жителів села Космач на Івано-Франківщині, що дали відпір ТЦК, не пустили ТЦК в село, потрібно зачистити. Жителів відправити в СІЗО, і якщо вони будуть опиратися, то поступити з селом так, як з ворожою територією. Вдумайтесь, це з українцями. І каже це Євген Дикий, заступник командира батальйону «Айдар», який начебто воював, тому що вже багато мені пишуть в коментарях, що він і тоді не воював, а тільки багато говорив, як і зараз. Що це? Ви знаєте, вже багато людей не знають, хто їх зачистить. А от люди живуть, мені просто кажуть, ми як на пороховій бочці, ми не знаємо, хто нас зачистить. І це страшні реалії сьогоднішнього українського життя. З вами український історик та журналіст Ір Швець. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал. Дякую.